Одеські водії проводять у заторах 184 години на рік. Такого висновку дійшла компанія TomTom, що розробляє пристрої для GPS-навігації. З таким трафіком Одеса увійшла до двадцятки найбільш проблемних у транспортному плані міст планети. Вона посіла 18-те місце у світі і 8-те в Європі. З українських міст гірша ситуація тільки в Києві. Він на 12-й позиції. Харків посідає 29-те місце, Дніпро – 47-те. Натомість, за даними TomTom, транспортна ситуація у таких мегаполісах, як Ріо-де-Жанейро, Сан-Паулу та Гонконг, значно краще за Одеську. Найсерйозніші ж затори у світі в індійському Бангалорі. Зазначимо, загалом до антирейтингу потрапили 416 міст із 57 країн.